Перший волонтерський хор разом з військовим оркестром оперативного командування «Схід» дали концерт для військовослужбовців 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Наші пісні – знак вдячності нашим захисникам, розповідають учасники хору. Для нас це дуже важливо. Ми хочемо підтримати наших військових, наших чоловіків, щоб вони відчували нашу підтримку. Ми вдячні їм за захист. Дуже позитивні емоції відчуваємо. Взаємну таку підтримку, вони підтримують нас, ми хотілося б щось приємне для них зробити. Такі заходи необхідні, адже це живий концерт, коли ми можемо і поспілкуватись, і підспівувати, і навіть затанцювати, радіють холодноярівці. Дуже приємно, що приїжджають, такі речі повинні відбуватися, як мінімум. От навіть зараз ми можемо на задньому плані слухати «Тінь сонця». Ребята друг друга знают и знают, что эти песни родились не на пустом месте, не с фантазией, пережитые лично и очень поддерживают. Концерт гарний, дуже гарний. Якщо такі будуть концерти далі, то буде дуже гарно. Всім військовослужбовцям сподобалось на даний момент. Це сама файна річ, та, що трапилася за 2 тижні тут. Емоцій дуже багато, але ще хотілося б ще емоцій. Ну, добре, добре, дуже добре. Виступати для колег військових завжди особлива місія, зізнається керівник оркестру Олександр Жарій. Ми свою роботу любимо, і особливо, коли ми працюємо для наших колег, для військових, для того, щоб в них не падав бойовий дух, щоб вони знали, що вони не самі, що їх підтримують як наші, як їхні сім'ї, так і їхні діти. Ми доносимо до них от щось таке веселіше, трошки скращуємо їхню буденність. І тому ми завжди позитивно до цього відносимося. Війна триває, а значить, нам ще багато треба зробити для перемоги. У гібридній війні в тилу свій фронт, тому наші пісні – це міцна зброя. 1,5 години злетіли як мить. Фото на згадку та дружні обійми і обіцянки гостей приїздити частіше. Адже в єдності – сила.